В Одесі масштабний поліцейський рейди з вилучення незаконної зброї та боєприпасів. В операції задіяні близько двох сотень правоохоронців та нацгвар... нацгвардійців. Про це повідомив перший заступник глави нацполіції В'ячеслав Аброськін. Поліцейські вже вилучили чимало одиниць зброї та велику кількість готівки підозрюваних затримали. У нацполіції кажуть, це лише початок операції і обіцяють гучні розкриття.